Параграф 6. Русь Україна за Ярослава Мудрого Смерть Володимира Великого зруйнувала усталений у державі лад. Розгорілися князівські особиці за владу в Києві. Винуватцем кровопролитної братовбивчої війни Нестор Літописець називає святополка Ярополкового сина. Володимир усиновив княжича, коли той був ще юнаком, а згодом одружив його з дочкою польського князя Болеслава Хороброго. Під впливом дружини та її оточення святополк повстав проти вічима, проте зазнав поразки і потрапив до Київської в'язниці. У 1015 році, коли Володимир помер, святополк звільнився, захопив владу в Києві і заходився вбивати своїх братів конкурентів. Першими його жертвами стали Борис і Гліб. За це згодом церква засудила святополка, як Каїна, зі старого заповіту, і в історію він увійшов, як святополк окаяний. Проти братовбивці виступив Ярослав Володимирович, котрий княжив тоді у Новгороді. 1019 року у вирішальній битві на Альті-Переясливській землі Ярослав розгромив святополка, той утік з поля бою і не знати, де згинув. Натомість Ярослав зажив слави справедливого володаря, який поклав край особицям. Князь першим ушанував жертв братовбивчої війни. У Вижгороді з почестями поховав загиблих Бориса і Гліба. Невдовзі православна церква їх канонізувала. Так про князівські особиці після смерті Володимира оповідає повість минулих літ. Проте деякі іноземні джерела призвідником особиць називають саме Ярослава. Нині достеменно невідомо, як розвивалися події серед учених. Досі точаться дискусії. Однак залишається фактом, що три сини Володимира загонили під час міжособної боротьби на русі, яка розпочалася по смерті Великого князя. За свідченням літопису перемога Ярослава над святополком не принесла мир у київську державу. На київський стіл висунув претензії ще один Володимирів-син Мстислав. Проте братам, зрештою, вдалося дійти згоди. Тож до смерті Мстислава у тисячу. 36 році Ярослав ділив руські землі з братом. Правобережжя з Києвом належали Ярославові, а лівобережжя із Черніговом і Тмотурокань Пстиславові. Зміцнення державних кордонів Русі України за Ярослава. Володимир землю зорав Ярослав Засіяв. Так образно літописець підсумував діяльність Ярослава Мудрого, який продовжив державотворчу політику батька Володимира Великого. Ярослав докладав чимало зусиль для збереження територіальної цілісності та єдності русі України. 1031 року він повернув під владу Києва червенські міста, Червен, Белс, Перемешаль та інші, захоплені під час князівських особиць польським королем Болеславом I хоробрем. На Балтиці приєднав до своїх володінь землі ятвягів і обклав даниною Балтійські племена, Литва, Жмуть та інші. У Чудській землі 30-го року заклав місто Юр'їв, нині місто Тарту в Естонії. Ярослав не полишав будівництва укріплень на південному кордоні Русі уздовж річки Росі, яке розпочав Володимир. Були розбудовані Корсунь Богослав, Юр'їв, нині місто Біла церква, засноване 1032 року. У 1036 році, за словами літописця Ярослав Мудрий здійснив одну з найзначніших воєнних компаній, поклав край нападам печенігів у битві під стінами Києва. Після поразки цей кочовий народ пішов за Дунай, а його місце в степу зайняли менш войовничі торки. Розбудова Києва Ярославом Мудрим про Київ за Ярослава Мудрого казали, що він був окрасою Русі і суперником самого Константинополя. Площа міста Ярослава порівняно з дитинцем за Володимира зросла в сім разів. Вищими та потужнішими стали мури і вал. Київ прикрашали золоті ворота, парадний в'їзд до стольного града. Над воротами височіла надбрамна церква Благовіщення. Милували око храм святого Георгія, споруджений на честь небесного покровителя київського князя, церковне ім'я Ярослава Георгій або Юрій та церква святої Ірини на честь Ярославової дружини Інгігерди Ірини. Найвеличнішою спорудою Києва часів Ярослава Мудрого став собор Святої Софії. За літописом князь наказав закласти храм на честь перемоги над печенігами на місці битви. Розповіді про спорудження церкви при мудрості Божої, тобто Софії, у 1037 році літописець ніби у загальні величезні будівельні роботи, що розгорнулися в Києві, за наказом Ярослава Мудрого. Однак, проаналізувавши археологічні і писемні джерела, історики дійшли висновку, що Софію київську заклали ще 1011 року, тобто за Володимира Великого. Ярослав вже завершив будівництво. Культурно-просвітницька і правнича діяльність князя. Налагодження внутрішнього життя було неможливе без упорядкування законодавства. За Ярослава уклали перший писаний збірник руських законів. Той документ дослідники називають Правдою Ярослава або найдавнішою правдою. Він складався з 18 статей, які започаткували славнозвісний збірник законів Руську Правду. Дізнайтеся більше. Доля бібліотеки Ярослава Мудрого донині невідома. Одні історики вважають, що вона зникла під час вторгнення монголів до Києва у 1240 році, інші, що книгозбірню сховали в одному з монастирів під Києвом, де вона могла зберегтися до наших часів. Але Найлогічнішою є думка, що це книжкове зібрання було розподілене між найбільшими церковними і монастирськими бібліотеками Києва. Частина книг згодом загинула у численних пожежах, а частина і донині зберігається у різних бібліотеках. Поширення християнства в Русі Україні потребувало освічених людей. Для церковних відправ були необхідні богослужбові книги. Щоб забезпечити потребу руських церков у книгах, Ярослав створив у Києві при Софійському в соборі скрипторій, майстерню з переписування книжок. Згодом такі майстерні з'явилися і в інших містах Русі. А ще в соборі Святої Софії, за наказом князя, було створено бібліотеку, у якій зберігали найцінніші книги. У Софії Київській навчали грамоти і ознайомлювали з основами наук, дітей із заможних родин. Виникали школи і при інших церквах та монастирях. Про поширення писемності серед різних верст свідчать графіті, написи, подряпані на стінах Софійського собору. Поширення Християнства. Ярослав Мудрий сприяв утвердженню і поширенню в руських землях християнського Віровчення. Він не лише опікувався будівництвом церков, а й підтримував авторитетом князівської влади ще неміцну церковну організацію. Прийнявши християнство від Константинополя, Русь мусила запросити і візантійських священиків було створено церковно адміністративну одиницю митрополію з центром у Києві, очільника митрополита. Руської церкви призначав Константинопольський патріарх із числа візантійців, греків. Проте 1051 року за сприяння Ярослава Мудрого було обрано першого митрополита з Русичів. Ним став Іларіон. Того самого року сповіщав літописець-Чернець, Антоній заклав Печерський монастир у недалекому майбутньому провідний осередок церковного і культурно-освітнього життя Русі України. Ярослав Мудрий, тесть Європи. Виважена, далекоглядна зовнішня політика Ярослава Мудрого сприяла зростанню міжнародного авторитету Росії України. Князь уникав воїн, намагався підтримувати з європейськими країнами добросусідські відносини. Київський володар прагнув підкріплювати дипломатичні союзи шлюбними і породичався з найшляхетнішими європейськими родинами. Історична постать Шлюб Анастасії з угорським королем Андрашем I був дипломатичним союзом її батька Ярослава. Він допоміг Андрашу відвоювати трон і тут таки закріпив політичний зв'язок, давши заміж наймолодшу доньку. Про неї відомо лише, що один із її синів, Соломон І став згодом королем Угорщини. Також відомо, що Анастасія заснувала православні монастирі в Угорщині, сприяла заснуванню монастиря. На Чернечій горі в Закарпатті. Місце її поховання, на жаль, загубилося у вирі історії. Традиційно тісні, але непрості взаємини склалися між Руссю і Візантією. 1042 року на імператорський трон зійшов Константин IX мономах. Новий мирний договір Русі Візантії скріпив шлюб Ярославого сина Всеволода з дочкою Мономаха Марією. Активно шлюбну дипломатію провадила Русь із Польщею. Великий князь Казимир одружився із сестрою Ярослава Марією. Сестра польського володаря Гертруда вийшла заміж за Ізяслава Ярославовича. Загалом успіхи шлюбної дипломатії Ярослава були настільки значні, що сучасники прозвали Великого київського князя Тестом Європи. Сам Ярослав був одружений зі шведською принцесою Інгігердою. Три його дочки стали королевами Норвегії, Данії, Угорщини та Франції. Шлюбові найстаршої Ярославівни Єлизавети з норвежцем Гарольдом передувала романтична історія. Йонак закохався в Єлизавету під час перших відвідин Києва. Але князь Ярослав погодився видати дочку лише за умови, якщо той стане королем. Гарольд вступив на службу до візантійського імператора. Домігшися висот на службі, він нарешті досяг заповітної мрії, одружився з коханою. А через два роки, у 1047 році, став норвезьким конунгом, королем під ім'ям Гарольд III Суворий. Проте Гарольд загинув в Англії 1066 року. По його загибелі Єлизавета Ярославнівна вийшла заміж за короля Данії. У Франції Анна була відома під іменем Анни Руфи, рудої, і зажила великої поваги. Із собою вона привезла до Парижа давньоруське Євангеліє, яке потім було передано до Римського собору. Цікаво, що саме на цій книзі французькі королі складали присягу, вступаючи на престол. Королева Анна славилася освіченістю і була шанована в середовищі католицького духівництва. Це підтверджують листи пап Миколая II та Григорія IV до королеви. Після смерті короля Генріха в 1060 році Анна стала регенткою при малолітньому синові Філіпі, спадкоємцеві французького престолу.